Чернівець – унікальний курорт України, відомий на весь світ мінеральною водою Нафтуся. Та водночас затишне місто, розташоване на мальовничому передгір'ї Карпат. Саме тут при будинку Ушчинської творчості у 2012 році розпочала свою роботу Галицька кіношкола. Бажаючих навчатися, як для маленького Трускавця, було досить багато. І так як традиційно у Трускавці проводиться кінофестиваль «Корона Карпат», сам Бог велів, щоб відкриття було на цьому кінофестивалі. Були спікери, були гості, і був арт-директор кінофестивалю «Корона Карпат» Борис Савченко. Ми мали з ним розмову, і він сказав фразу, яку я пам'ятаю вже 10 років: «Закрийте це все і не псуйте мені дітей». І була така пауза, та я зразу не міг зрозуміти, чого. Він пізніше це розшифрував. Він казав, коли ви їм будете прививати несмак, коли їм ви будете прививати якісь свої методики, режисури чи ще щось, каже, це діти, вони розвиваються. Пізніше, каже, нам буде важко з ними працювати в університетах, де ми даємо фах. І лише після того, як я йому показав наш навчальний план, і коли я йому сказав, що наше основне кредо – це не зіпсувати дітей і не зробити з них акторів, режисерів, а привити любов до телебачення, до кіномистецтва, і занурити їх трошки в цю атмосферу, він трошки відтанув, і відтоді почалася наша співпраця. Першою роботою Галицької кіношколи був фільм з назвою «Казка про будинок учнівської творчості». Лялька Оксана. Її зробила власними руками одна з дівчаток. Кожного дня Оксанка з нетерпінням очікувала, коли прийдуть школярі, і будинок наповниться дитячим сміхом. Та цього дня замість дітей прийшли люди в чорному. Вони забрали будинок. І лялька опинилася на вулиці. Ти пам'ятаєш, 20 років тому все починалось, а ми малі були ще. Але теж нас ще чекали, нам казали, що повинні народитись нові люди, які страшне минуле, як сон, забудуть. Так могло статися. Але ж це всесвітньо відомий Трускавець. І тут відбувається зовсім інша історія. На той час програми по кіношколі як такої не було. І прийшлося її писати як авторську програму. А де взяти матеріал, коли сам не маєш досвіду ще в написанні таких програм? Звісно, що я переглядав методики і практики кращих кіношкіл світу. І зібравши якісь кращі, на мою думку, аспекти, я їх втілив в програмі Галицької кіношколи. У 2013 році у кіношколі створено новий напрямок діяльності, а саме молодіжне телебачення Трускавця. Важко було пояснити, що кіно і телебачення – це зовсім різні речі. Але я розумів, що є потреба в цьому. І для реалізації воно є набагато швидше, ніж кіно. І тому ми відкрили ще один напрямок, так якби телебачення. Ми назвали молодіжне телебачення Трускавця. І десь тим самим дали зрозуміти і освітянам, що кіно і телебачення – це два різні світи. Привіт! Сьогодні перший ефір Трускавецького молодіжного телебачення. І нашим першим гостем є директор другої школи Гузеляк Роман. Доброго дня! Згодом до молодіжного телебачення доєднались нові формати. Так випускали шкільні новини та інтерв'ю з відомими людьми. Сьогодні в нашій студії президент учнівського самоврядування Трускавецької гімназії Юра Стесів. Привіт, Юр! Доброго дня, Соломі! Учні 8 А, 10 А, 11 Б класів з класними керівниками на вихідні їздили на гірськолижний комплекс «Плай». Та просто прийшла якась ідея в голову написати пісню. Час бежить, рік камінь, що смолка, жінка не проста, ще звичайне ма.
Моя професія – філолог. Я поступила у Львівський національний університет імені Івана Франка і мрію працювати у своїй рідній школі. Ми дали дітям можливість бути авторами своїх програм. А діти визначали, хто буде гостем програм. Діти піднімали теми, які їм цікаво. Хоча, можливо, от мені як організатору було на перший погляд незрозуміло, чому саме, але я йшов тим шляхом, який вказують діти, забезпечуючи їм умови для реалізації. І таким чином ми десь старалися напрацьовувати ту філософію, яка зараз стала такою базовою для Галицької кіношколи, що діти є авторами. Мистецькі напрямки, вони є охоплені позашкіллі, але, власне, мистецтво, кіномистецтво, воно десь це була прогалина. Я думаю, що це не тільки в нашому місті, а й в багатьох містах, навіть, думаю, зрештою, в обласних великих центрах теж не сильно є можливість приділити цьому увагу, хоча це є сьогодення, і з тим діти живуть, маючи оці сьогоднішні гаджети в руках, вони себе десь бачать в цьому мистецтві, вони пробують знімати всякі там ролики, всякі сюжетики, блоги вести. І самі діти запропонували нам зняти промоційний фільм про Трускавець. І сама ідея не була новою, фільму промоційного про Трускавець, але підкинули ідею англомовного фільму про Трускавець. Самі написали сценарій, і що було позитивною ноткою, діти в школі вчать англійську мову, але це було вперше в їхній практиці, що вони всі діалоги виключно англійською мовою. І коли вже, власне, ми отримали продукт, цей фільм, ну, він, скажімо так, наробив галасу на нашій території. Welcome to Truskavets! We are greeted by the white goose with raised hands and a small branch in its beak. Everything is wonderful and luxurious. Tourist Information Center. This place is for me. You can get all the information you need. Kazavkin Rehabilitation Center is the clinic of international importance, which provided quality medical care to children with physical disabilities. I like it. It has unusual taste but therapeutic. You can enjoy this water with medicinal powers for free and without exception. Here you will be able to try a variety of mineral waters. But the queen of them all is Нафтуся. Зацікавивши дитину в реалізації того чи іншого проєкту, ми їм даємо поштовх, що вона починає шукати джерела, де можна взяти ці знання для того, щоб реалізувати цей проєкт. І це є така складова, яка змушує дитину до пошуку нового, до розвитку, до набуття знань, але не через якісь прямі речі, що там нам потрібно вивчити, там, наприклад, оптику. Ні. Ми вчимося фотографувати і ми вчимо, наприклад, глибину різкості. Тобто це той проміжок, який, в якому людина чи об'єкт буде різкий. Дитина не спеціально, вона не відкриває книжку і там читає тему там, глибина різкості. Так, хоч це є фізика. Вона хоче сфотографувати красиву квітку і відділити фон, чи красиву людину відділити фон. Тобто, вроді речі несумісні, але навчання йде паралельно. Навчання йде паралельно, і дитина засвоює ті знання з фізики, які просто сухі знання, їй були б не цікаво. А в реалізації проєкту, що їй треба створити, наприклад, фотошедевр, фотографію, вона підсвідомо навіть вивчає фізичні закони. Ну, це маленький приклад. То саме по режисурі, то саме по акторській грі. Коли дитина вчиться акторської майстерності, та вона вчиться і правильно дихати, чітко говорити, пластика. І от то, що я от навіть зараз перечислив стільки різних напрямків, дитина вбирає навіть на одному уроці з акторської майстерності, наприклад. А пізніше вона вже це реалізує як підсумок, як екзамен, але знову ж таки це не той екзамен, що дитина в школі там здає там екзамен, там, чи ЗНО, відповідаючи на питання, так чи ні. Та, вона знімає, наприклад, фільм. Це її екзамен. Вона знімає програму, це її екзамен. Тому що та
там вона застосовує всі ті знання, які вона набула. Хлопчина, який стоїть за камерою, реалізовує знання з фізики, наприклад, з оптики, з багатьох речей, які, їх нема тут, вони не напряму, так? За столом, наприклад, у журналіста реалізуються знання з української мови, з історії. Правильно? От мова, історія – це різні предмети. А тут вони поєднуються. Тому що треба це гарно донести до глядача. І треба бути вже, коли ти готуєш програму, самому фахівцем в якійсь певній області. Відповідно, дитинка відкриває книжку і там читає, наприклад, там про якусь подію. Та історично, щоб пізніше це донести до когось. І в результаті вона сама це вивчає. У 2016 році учні Галицької кіношколи знімають свій перший короткометражний художній ігровий фільм «Історія однієї каблучки». Це різдвяна історія, у якій дівчинка хоче, щоб її мама більше не їздила на заробітки до Італії та намагається зробити для неї найдорожчий подарунок, щоб передати свою любов. Ну і, звісно, у цій історії не обходиться без Святого Миколая. А післязавтра я їду в Італію. Ти ж обіцяла, що ти мене не покинеш більше. Ти що, мені набрехала? Я повинна їхати. І більше ми не повертаємося до цієї теми. З чого все починалось? На уроці інформатики дітки писали лист до Миколая. І один хлопчик написав такий лист. Святий Миколаю, я від тебе нічого не хочу. Лише прошу одного, щоб моя мама повернулася із заробітків на свято. І дітей це десь зачепило. І, власне, на цій основі і був зрежисований і написаний сценарій режисерський цього фільму. Але він писався дітьми не з позиції, що нам треба зняти фільм, а нам треба врятувати то дитинство дітей і повернути батьків з Італії. Фільм взяв участь у трьох міжнародних кінофестивалях. На кіномедіа фестивалі для молоді «Кіномаршрут» в Києві фільм здобув третє місце, а також став дипломантом 11-го міжнародного фестивалю екранних мистецтв імені Данила Сахненка «Дніпро Сінема» в Дніпрі та 6-го міжнародного кінофестивалю «Корона Карпат» в Трускавці. Практично весь фільм від написання сценарію до зйомок і монтажу зроблено дітьми. Карло, сеньора Карло. Dove sei? Tu ancora non arrivata dove sei finito? Domani tu troverai la tua roba per la strada. Come sei fatto tanto? Tu sei una persona ingrata. Tu sei pagata per questo lavoro. Pronto? На фільм «Історія однієї каблучки» нам треба було крамницю, де продавали золоті вироби. Відповідно, це його треба було закрити, охорона і так далі, і так далі. Перекрити дорогу для того, щоб не їхали машини, щоб забезпечити дітям комфортні умови. В лікарні ми знімали в реанімаційному відділенні, відповідно, це також не в нашій компетенції було це все зорганізувати. І відповідно, якби до нас не ставилась лояльно місцева влада і не допомагала в реалізації наших проєктів, відповідно, нічого би цього не зробилось, тому що проекти такого рівня неможливо зреалізувати без підтримки влади. Будь-яка людина, яка є при владі, вона повинна розуміти, що розвиток дітей, навчання дітей, і це є інвестиції в майбутнє, і це є ті інвестиції, які 100% є виграшними, вони окупляться. Тому що якщо в нас є освічена нація, в нас є вільна і заможна країна. У 2018 році Галицька кіношкола отримала перемогу Українського культурного фонду. Коли, наприклад, ми подавали наш проект на Український культурний фонд, ми писали самозаявку,
Після того в нас була співбесіда, ми їздили, захищали фінансову сторону, ризики і результати нашої заявки. Так, ви троє, ви що, дуже мудрі? Директор сказав, що ми їдемо на літературний фестиваль, значить на літературний. Ще одне слово, ви взагалі нікуди не поїдете. Фільм «Переполох у Трускавці» виборов перше місце на 21-му міжнародному фестивалі фільмів, телевізійних та радіопрограм «Золоте курча» в місті Києві. А також отримав нагороду на 10-му кінофестивалі «Корона Карпат». Це таке щастя жити повноцінно. Працювати, відпочивати, кохати, народжувати дітей, страждати і помилятися, але не переставати любити людей. Ми передбачали в рамках нашого проєкту не тільки зйомку самого кінофільму «Переполох у Трускавці» з Оленою Куртою, відомою українською акторкою, але також і навчальний курс. Ми з дітьми відвідували Львівський оперний театр, ми відвідали кіностудію «Довженка» в Києві. У нас також був курс навчання від режисерів і акторів безпосередньо в самій школі. Тобто це був такий комплексний проект. То що може бути кращим у цьому світі за літературу? Подорож до Трускавця! Так, цю захоплюючу мандрівку я запам'ятаю на все життя. В цирку ведмеди катаються на велосипеді, йому дають там кусок цукру. От, ведмеди катаються, люди хлопають, але сам ведмедик не розуміє, що він робить. Ми можемо дитину гарно вдягнути, зачесати, роздати її якісь слова, і вона буде тим ведмедиком в лапках, якому будуть плескати, та, який навіть може отримати грамоту чи перемогу. Але що дитина винесе для себе, коли вона буде тим учасником? Ну, якісь, можливо, вона хвилювання переживе, якісь емоції переживе. Але набагато більше дитина візьме для своєї освіти, коли вона буде свідомо тим займатися, коли ця ідея буде йти від неї. У 2018 році з приходом Галицької кіношколи Оксани Киселичник розпочинається робота дітей над новим проєктом. Серія інтерв'ю «Формула успіху», де люди різних професій виводили свою власну формулу успіху, про Трускавець, де, створюючи контент, вивчали історію рідного краю, круглі столи за участі учнів шкіл міста, люди, які творять історію Трускавця та супергерої серед нас, конкурс «Юз Мідіа Леп». Всім привіт! З вами я, Головай Анна, журналіст Галицької кіношколи. Всім привіт! Вас вітають журналісти Галицької кіношколи! На заняттях журналістики учні отримують необхідні знання та навички з основ журналістики. Вони вчаться збирати інформацію та працювати з нею, відбирати факти, аналізувати, систематизувати в тексти певних жанрів журналістики, висловлювати власну думку щодо публіцистичних жанрів журналістики. А також учні удосконалюють свої знання з української мови, що допомагає їм успішно складати ЗНО. Також діти вчаться вести свої власні відеоблоги. Треба створити відеороботу на тему супергерої. Та в реальному житті супергерої небом не літають. Попри те, що ми підтримуємо позашкілля, різні напрямки, ну є речі, які посередковано теж дає підтримку. Наприклад, у нас в Трускавці проходить дуже багато різних фестивалів, творчих конкурсів, кінофестиваль, наприклад, у нас виступають балетні трупи, у нас дуже багато концертів, і це мимоволі десь спонукає приймати рішення дітям і їхнім батькам іти навчатися в позашкілля, в творчі напрямки. От, зокрема, наприклад, та ж сама, от, приклад Галицької кіношколи, ну, я це пов'язую так само, от вже 9 разів проходив кінофестиваль міжнародний «Корона Карпат», багато відвідувало творчих людей, в тому числі дітей. І для того, щоб, напевно, ну, помріяти, не тільки помріяти, а стати майбутнім актором, хтось із тих же дітей,
почав відвідувати Галицьку кіношколу. А ось там Галицька кіношкола. Школа справжніх супергероїв, де я навчаюсь. Ми знімаємо фільми, робимо репортажі та сюжети, ведемо освітній журнал «Пристава». Своєю діяльністю ми розповідаємо про супергероїв серед нас. І цим прославляємо країну у світі. Ви теж трішки супергерої? Так. Пішли, я познайомлю тебе з друзями. Найти фахівця дуже важко. Особливо в позашкіллі, де часто на педагога ставиться такий акцент, що він повинен бути відповідальним за кількість дітей в гуртку, де дитина може піти і вона не обов'язково повинна це відвідувати. І багато є таких речей, які додатково роблять педагога не просто там педагогом, фахівцем вузької спеціальності, а людиною, яка відповідає одночасно за багато аспектів. От. І тому інноваційність методів викладання, вона є в Галицькій кіношколі дуже різноманітна, але зводиться до єдиного – не нашкодити, не зіпсувати дитині смак і зробити її перебування під час навчання в Галицькій кіношколі таким невимушеним і приємним, і щоб вона не відчула якогось дискомфорту від навчання, щоб педагог зумів зробити такі умови, щоб навчання відбувалося якби природньо і гармонійно, застосовуючи всі оці методи. Тому педагог має бути дуже високоосвіченою людиною і в першу чергу людиною з великої букви. Я хотіла передати любов до акторської професії, запалити, захопити учнів і показати, розказати їм, поділитися досвідом, що це таке акторська професія, чого вона вимагає, яких зусиль, якої праці над собою. І, власне, як це стати іншою людиною? Не просто інтонувати, чи зробити їх маленькими копіями себе, чи там виражати за допомогою голосу, жестів чи міміки, а відчути, прожити всім собою, всіма частинками свого тіла. Як це? Оце було завдання. І хочу сказати, що запал, ентузіазм і бажання вчитися учнів мене дуже заряджало і додавало сил. І це, звичайно, допомагало в роботі. Ну і це показують наші результати. Це перемоги на міжнародних фестивалях і конкурсах, наші постановки, які ми зробили, уривок сказки «Аліса в країні чудес», інсценізації «Давня казка» за твором Лесі Українки, а також «Великий льох» за твором Тараса Шевченка. Ми зняли кліп на пісню Віктора Винника «Я з України», а використали там поезію Стуса, що найточніше, найправдивіше передало те, що ми хотіли сказати цим кліпом. А також в рамках міжнародного кінофестивалю «Корона Карпат» Галицька кіношкола організовувала зустрічі з відомими акторками Римою Зюбіною, Ірмою Вітовською, викладачами з університету імені Карпенка Карого Василем Трубаєм та Ірен Роздобудько. Ці зустрічі були надзвичайно теплими, змістовними і цікавими, що також додавало учням розуміння, що таке акторська професія та чого вона вимагає. Під балкон моєї доми. Під балкон моєї доми кожен вечір я приходжу. Під балкон моєї доми кожен вечір я приходжу. І в журбі тяжкі, в зітханнях. Цілу нічку я проводжу. Світова пандемія призупинила активний розвиток, але учням Галицької кіношколи вдалося відзняти сценізацію твору Лесі Українки «Давня казка», яка зайняла перше місце на всеукраїнському конкурсі «Змагаємось за нове життя». А у травні відзняти кліп на пісню Віктора Винника «Я з України» та у серпні презентувати його на всеукраїнському пісенному фестивалі «Доля». Так я з України, це навпроти Європи, це там не Хрещатик, це там не Дніпро. Так я з України, проти вас я не проти, але мені треба знати, хто тут хто. В
нас є невеличке містечко і невеличка громада, і знайти фахівців серед них, направду, дуже важко. І коли ми просто звертались до фахових людей, і вони починали працювати з дітьми, часто робота деяких з них закінчувалася фіаско, тому що бути фахівцем своєї спеціальності – це одно, а бути фахівцем, який може дітям донести ці знання – це зовсім інше. І, власне, ставку на молодість, на освіченість і на тих людей, які живуть цією професією. Випускники Галицької кіношколи продовжують фахове навчання в університетах України. І щоб цей пересічний глядач, який зараз в такому віці, як діти, там 12, 13, 14 років, дивлячись на своїх сверстників, ознайомився з тим, навіть якщо він про це не чув, щоб люди за кордоном почали там, наприклад, читати Лесю Українку. І коли діти це реалізують, вони не просто там отримують нагороду перше місце по Україні, та, а вони в першу чергу диктують світу своє бачення і пропагують Україну. І на всіх роботах, які зроблені медійних в Галицькій кіношколі, можна гордо написати: це зроблено в Україні. Україна моя, чом забракло мені уміння звеселити серце твоє. Голубінь моя, голубінь, розтривога моя і мука. Земле рідне, я виросту, я піднесусь, я зможу тебе оберегти. Моя Україна забула сміятись, вона гомонить. Моя Україна не вщухла від прагнення жить. Її догорає майбутнє і тужить, ридає. Перед вечірні сутіні лиш руки ламає. І покоління прокричать, проорять і продзвонять на струнах дітських жил. Твоє минуле зганьблене, прийдешнє твоє споплюжене минуле. Гірко сльозами на очах радіть нащадкам, які колись очистяться від скверни. І злочинів у світі найстрашніших вбивати правду правдою. Мені пощастило після 8 класу попасти в професійно-технічне училище. І перша моя професія був столяр-муляр. І коли ми навчалися, нам часто приходилось працювати на будові. У мене було таке завдання – подавати, кріпити плити перекриття, який потім кран ніс оцю багатотонну плиту перекриття на якийсь там 9-й поверх. Звісно, був контроль, але коли я це прикріпив і вона летіла над головами моїх колег, і я розумів, що якщо є якась помилка, воно може впасти, ця багатотонна плита, і з них нічого не залишиться, оце була відповідальність. І це, напевно, оця, знаєте, така методика, яка, напевно, не була описана, але, напевно, вона дуже правильна. Це була реалізація проєкту, побудова будинку. Але відповідальність на мені, як на будівельнику, лежала велика, тому що спочатку воно було так якось, я не дуже усвідомлював, але було страшно. А пізніше, за 3 роки навчання, я оцей страх переріс у фаховість. Я був впевнений, що я мушу це зробити якісно, і я вже це на підсвідомому рівні робив якісно. І сьогодні, коли ми працюємо в інформаційній сфері, я розумію, що цей інструмент, він є набагато гостріший, ніж просто побудований будинок. Тому що слово руйнує замки країни, і слово може як помирити, так привести до війни. І діти, коли працюють із образами, коли працюють із словом, вони мають набагато більшу відповідальність, ніж я на цьому будинку. Можливо, воно так не видно візуально, але так воно є, коли є багатотисячні перегляди. Коли вони впливають на думку інших, вони повинні розуміти, власне, що вони роблять. І тому десь, напевно, мій оцей минулий досвід, я стараюся вкласти в Галицьку кіношколу сучасну, і, напевне, що це й формує цю філософію кіношколи, і оці всі методики, все, чим ми займаємося, раді того, щоб дитина виросла осмисленою, виросла розвинутою, полюбила професію журналіста, актора, оператора, і щоб ця робота приносила їй задоволення, і вона реалізувала якісь набагато масштабніші проекти, ставши дорослою, освіченішою. А це була така фундамент, який допомагає їй це робити. Так!
я з України, це навпроти Європи, це там не Хрещати, це там не Дніпро. Так, я з України, проти вас я не проти, але мені треба.